Як ви зустріли свого чоловіка і коли одружилися? Ми навчались в одному вузі, в Харківській зооветеринарному інституті. Він на 3 роки старше мене. Але ми там не зустрілися, а вже зустрілися після навчання, коли я поїхала на роботу. А в нього там було дідусь з бабусю колись проживали, а він приїздив туди на дачу. І от ми зустрілися, тому що у нас було багато спільного. Ми спочатку спілкувались про спільних знайомих, про навчання. Ну, а потім одружилися і переїхали в Київ уже разом. Тобто така маленька історія нашої зустрічі. І, в принципі, це. Як виглядало ваше життя перед 24 лютого? Напевно, так, як багатьох мільйонів українців, спокійне. У мене не була донька, вона навчалася в Могилянській академії, вже закінчила перший курс магістратури. Я працювала бухгалтером. Чоловік у мене підприємець, в нього маленьке підприємство ветеринарне, ну, тобто він займається виробництво ветеринарних препаратів. Тобто він не залишив свою ветеринарну спеціальність, як я, а продовжував займатися ветеринарією і відкрив своє підприємство. Тобто він займався цим, а я там спочатку по бухгалтерії допомагала чоловікові, а потім відокремилась і вже отримала нову спеціальність бухгалтера і нею займалась. І працювала на підприємстві по пошиву одягу, спецодягу. Ну, наразі я хотіла змінити це підприємство по роботі, 28 лютого звільнялася. Повинна була звільнитися, але звільнилася, на жаль, трошки раніше. В зв'язку з агресією. Тобто 24 лютого мені ще зателефонували з роботи, з тою, що я вже мала була звільнитися, але мені зателефонували, сказали, не виходьте на роботу. Прокинулась я від того, що бомбардували. І хоча ми в Києві проживаємо дуже далеко від районів бомбардування. Тобто це десь 24 кілометри від центру Києва, потім 24 кілометри на іншу сторону ще Київ, тобто 50 кілометрів, і 30 кілометрів, тобто взагалі десь від епіцентру вибухів це десь близько 80 кілометрів було. Але і в 5 годин ранку, взагалі я не прокидаюсь в цей час. Я прокинулась від цього звуку. І ми, оскільки ми жили в цьому вже усвідомленні, що щось повинно статися погане, то я зрозуміла, що це бомбардування. Якими були ваші думки в перший день вторгнення повномасштабного, саме 24 лютого? Як це виглядало? Це було, напевне, перше, що страх, розгубленість, страшенна розгубленість. Тобто, взагалі, я не розуміла, я не відчувала ніяких, в мене не було ніяких відчуттів взагалі. Тобто, оцей, він паралізуючий був страх. Страх за доньку, за себе. За те, що в тебе було усвідомлення, що в тебе взагалі нічого нема, окрім тебе самої, і в тебе в будь-яку секунду може тебе все це зруйнувати. Навіть те, що в тебе є ноги, руки, тебе зараз може просто це зруйнувати в одну секунду. Тобто це прийшло буквально, це відчуття. Тобто я випила каву за цілий день, я не знаю, я так машинально випила каву. І просто все, і більше нічого, і все робила нам механічно. Тобто все абсолютно, якісь були, як то кажуть, мімічна пам'ять все робила, і голова була просто така відключена. І, оскільки навіть те, що ми жили із цим, що може бути повномасштабне вторгнення, насправді до цього підготуватись не можна. Тобто ніякі там збори документів, там все це робилося машинально, але воно робилось так без якогось усвідомлення. Так от збиралось, щось важливе залишилось, щось неважливе взялося. Тобто абсолютно. Ми чекали, чоловік був відряджений, ми чекали, поки він приїде з Чернівецької області. Хоча в нас була така думка, що доньку відправити туди, але настільки був трафік завантажений з Києва,
І плюс у нас там, мене брат зателефонував і каже, ми їдемо на Західну Україну, то одне місце можемо звільнити, забрати доньку. Я не поїду, а ти посадиш доньку і поїде до чоловіка. Але донька говорить, я тебе тут не залишу одну. І плюс, я ж говорю, ми так вирішили, що він прийде до нас, а потім ми будемо вирішувати, що робити. І першу ніч ми пішли в бомбосховище. Тому що ми живемо недалеко від Жулян, і наступне, що могло, це прилетіти бомбардування в аеропорт Жуляни. Тобто ми розуміли, що вдома залишатися – це теж такий великий ризик. Але потім вже усвідомили, коли ми там ніч переночували, що там би просто була братська могила, хоч би там було, тому що бомбосховище не дуже пристосоване, було без вентиляції, без всяких, тобто це просто нам пощастило, що так все склалося. І на ранок уже, оскільки на Київ вже, скажімо, не було, пусті були дороги, а з Києва тільки трафік був завантажений, чоловік приїхав, і ми вже теж, що він тут був, нам трошки стало з Машою легше, в тому плані, що вже якось ніби відповідальність за Машу у мене трошки прилягла на чоловіка. І ми вирішили їхати, боялись гуманітарної катастрофи в Києві, тому що лютий місяць, це ще холодно, ще вода, їжа, все таке. Я, до речі, зайшла в магазин, я просто пройшлась, і я не змогла нічого вибрати, щоб можна було купити. Просто я пройшлась, як на автоматі. Тобто я не знала, що потрібно, що в таких випадках купують. То я, звичайно, і коли вже чоловік приїхав, ми вирішили, посиділи, подумали, вирішили, що ми будемо їхати на дачу. Це в Полтавську область, це недалеко, 50 кілометрів, це місто Ровни. Але ми знали, що в Сумській області вже йдуть бойові дії. На той момент вже передали якісь телеграм-канали, що в Сумській області вже йдуть. Там вже кордон недалеко від Росії. Але так чомусь ми так вирішили. У нас машини не було. Ми не знали, як доїхати. Вирішили, що ми будемо їхати якимось попутним транспортом. Ще метро ходило. Ми приїхали до метро станції метро Шулявська. І тут ми стоїмо на цій станції метро, і тут знову вибухи, і вже такі вибухи, коли я там тільки прокинулася, то вже було відчутно, як земля вібрує, вібрація землі. І у Маші, у моєї доньки, стоїться істерика. Вона говорить, я поїду на захід, ви куди хочете їти? Я поїду на захід. Я поїду там, телефонує її подруга і говорить, що Маша їде в Польщу, не дають там якісь допомогу, ти з голоду не помреш. І в нас не було коштів на той момент. Просто був жах якийсь. Брати відповідальність, їдемо з нами під лінію фронту. Її відправляти одну за кордон. Просто таке було навантаження психологічне, цю відповідальність брати на себе, здоров'я чи якісь невідомість. Взагалі було дуже складно, але ми говоримо, Маш, давай заспокоїмося і поїдемо. Там же ще нема бойових дій. Поїдемо на дачу, ми все вирішимо там. Ми так і зробили. Ми приїхали, нам пощастило, там ще йшли маршрутки. Ми сіли на маршрутку, доїхали до дачі, там все спокійно. Перші два дні було трошки легше, тому що було спокійно. Там все таке життя, як до війни. Там у нас все було із побутових речей. Нічого не... Тобто їда була все так, ніби як до війни, просто така тривога. І мабуть, теж так трохи адреналін почав розкладатися і просто сльози потоком, градом. Єдине, що ми сиділи на телефонах, переписувались, у кого які там, де, хто, як, чи немає яких. Тобто було складно в цьому плані, тому що у мене мама з сестрою в Чернігівській області. Тобто мене багато, мене двоє братів і двоє сестер. І всі свої сім'ї, племінники, і всі були по всій країні, і всі, мабуть, так от.
І перший час було дуже складно от в цьому плані, що ти телефонуєш чи там і чекаєш відповіді. Але потім донька, от уже чоловік зразу записався в тероборону. Він ходив на нічні чергування. І ми тут сидимо, і ми кожен час чекали, що лінія фронту буде, вона так і сталося. Там 50 кілометрів міста Ромни Сумської області, воно вже було зайняте російськими окупантами. І там село було, Біловод, здається, 25 кілометрів від місця, де наша дача. І туди вже зайшли російські окупанти. І чоловік, коли ходив на чергування, а Маша весь час сиділа в телеграм-каналі і дивилась про Херсон. І говорить: «Мам, там уже 11 зґвалтувань». А я розуміла, що 11 – це офіційних, неофіційних – там сотень, тисяч. І хоча ми такі, якісь такі дурні були такі ідеї там десь заховати Машу, якось ми там, у нас був один люк каналізаційний, де каналізація, тобто його було, він такий був схований. Один погріб, де там колись зберігались овочі, ну фрукти, овочі, але він там не використовувався. І один на вулиці. І ми от коли говорили, так, як буде бомбардування, ти ховаєшся туди, ти ховаєшся сюди, а Маша в каналізаційний люк, щоб неї не знайшли, якщо хтось постукає в двері там чи... Але я розуміла, на той, ну, це так ми проробляли, тому що від безвихідності. Насправді ми розуміли, що це таке, якщо вони хочуть знайти, вони знайдуть. Якщо там когось привалить одна людина, я ну, що я, кран, я бетонну стіну підніму. Ні, це просто так от робилося, тому що треба щось робити було. І потім чоловік приходить, уже коли в Біловоди зайшли окупанти, і вже була це неофіційна якась інформація, вони там на нічному чергуванні обговорювали, і він говорить: «Так, все, збирайтеся, поїдемо на Західну Україну. Ну, поїдемо пересікати кордон». Ми зібрали там, що у нас було, тому що ми приїхали з Києва, ну, ми не дуже речі збирали, тому що ми їхали на дачу, там були всі побутові речі, і якийсь одяг був такий старий, поношений, то ми не дуже там, щоб, ну, а їхати за кордон потрібно було якісь новіші речі, але в нас їх не було. Ну, ми зібрали те, що в нас було, неважливо було на той момент. Чоловік взяв машину друга, і взяв доньку друга, і дружину, і ми вдвох. Тобто він віз чотирьох жінок, тобто мене з донькою і друга з донькою. Ми їхали уже в Київ. На той період Житомирська траса обстрілювалась, через Київ проїхати було неможливо. То ми їхали через Черкаси, потім їхали на Чернівці, і це вже була комендантська година, везде блокпости. Тобто в нічний час було небезпечно їхати, раз. По-друге, що і не можна було вже, на той період не можна було їхати. То ми домовилися, що не, Маша, верніше, знайшла у подруги, вони теж їхали на Західну Україну, у них там в Вінницькій області дача, і вони нас запросили, хоча їх там в двох таких будиночок невеличкі, їх там було три сім'ї, але вони нас приютили, вони самі лягли на полу, тобто нас там було дуже багато, плюс дві собаки, чотири коти, нас нас приїхало п'ятеро, тобто нас там було в цій двокімнатному будиночку, ну, певно, чоловік 10 там, чи, не бажаючи котів і собак. Тобто всі, і ми там переночували це в цих подруги Машиної. Потім ми поїхали в Чернівці, там переночували, теж ми приїхали з якимось надією, що ми там зможемо якусь зняти кімнату, якийсь хостел, десь квартиру, але все було зайнято. Просто ми сиділи, телефонували, у машині вже була ніч, ми телефонували, там дзвінків 10 зробили, все зайнято, ні. Тому нам дали просто номер волонтерів, ми приїхали в спортзал, там давали мати, і ми спали так під стінами.
було багато людей, але всі були доброзичливі, всі таки усвідомлювали, що біда для всіх. Ну, потім ми поїхали до знайомих цієї жінки і дівчини, що, ну, сім'ї друга чоловіка. Вони теж там нас приютили. Це вже було під Луцьком, 25 кілометрів від Луцька. І коли ми там вже переночували, на ранок ми сіли на автобус до Варшави і приїхали в Варшаву. А ввечері приїхали в Краків. Це така наша подорож була. Яка доля спіткала вашу квартиру у Києві? Ну, наразі все гаразд. Чоловік вже їздив з дачі туди додому. Там все закрито, ніяких мародерів, нічого не було. Навіть квіти, я так хвилювалася, у нас там залишилася рибка. І квіти, я кажу, він говорить, воно все повмерло. Я говорю, ні, ти його залий водою, воно відродиться. Та все нормально, і рибка навіть жива, тому що акваріум великий, вона там одна, ну, але, ну, так, все нормально. Ми перед війною продали участок під Києвом і мою машину, і інвестували в нову будову для доньки. І теж чоловік їздив туди, а теж, думаю, може там було вже 17 поверхів вибудовано. Але вони теж стоять, ніхто не будує, але стоять. Тобто дві квартири, ну як дві, одна півтори, можна сказати, квартири стоять, ну наразі стоять. І я сподіваюся, що вони стоять до кінця війни. Ваш чоловік та інші родичі досі в Україні. Чому вони там? Ну, наш закон прийнятий, що чоловікам до 60 років, ніколи, і які не мають трьох або неповнолітніх дітей і не мають інвалідності, вони не мають права виїжджати. Але він і не рвався виїжджати. Він взагалі тоді, навіть коли була мова про те, щоб виїжджати за кордон, то це ми поїздку організували заради доньки, не заради себе. Ну і перше за те, що був виїзд. Я розуміла, що без якоїсь там надобності залишатися на лінії розмежування, це така була дурість. Ти не маєш ні зброї, ти не маєш. Ну, які, ти просто складаєш гуманітарну якусь проблему для військових, і вони для наших військових, для тих військових ти тільки, скажімо, є потенційна жертва, якою можна потім пишатися. Для наших військових ти обмежуєш дії, тому що ти сидиш і там ти будеш потенційною жертвою. І це ж куля, там снаряд, він не вибирає, ти червоний, красний, ну це так, білий, тобто ти. Тому я, ну, вважала, що не потрібно сидіти, просто сидіти раді того, щоб сидіти, щоб що, щоб раді чого ти сидиш, щоб тобі треба їсти, тебе вдягати, тебе треба опалювати, тобі житло треба. Це все потреби, з якими держава стикнулася зараз. І вона повинна вирішувати. І плюс ти складаєш для військових якісь обмеження в діях. Тобто, ну, я вважаю те, що я виїхала правильно. І, ну, я сподівалася, я приїду, я зароблю мільйон, десь мільйонів доларів. І зразу всі перерахую на ВСУ. Але, ну, це так, я так сподівалася, насправді, бо, ну, виклики теж були і тут, і вони є, і кожного дня. Але я вважаю, що я зробила правильно. Можливо, я не права, але я так вважаю до сьогоднішнього дня. Чи знаєте ви особисто когось, хто безпосередньо серйозно фізично, психічно постраждав від росіян? Ну, психічно, напевно, всі ми постраждали. Психічно, і я вважаю, ми всі постраждали. Фізично, особисто я не знаю нікого, на щастя.
Подруга, яка зі мною, одногрупниця, з якою навчалась, втратила житло повністю. Вона мені прислала відео, на якому зруйноване повністю її житло. Вони були в 6 метрах від свого будинку, коли туди влучив снаряд. Навіть не знаю, що туди влучило, але там на відео видно, яка там воронка. І там просто купа стройматеріалів. Тобто не можна навіть пізнати, що там був будинок. І це просто щастя, що вони не знаходилися в тому будинку. А психічно, я думаю, психологічно, я думаю, це всі ми постраждали. І я спілкувалася зі своїми колегами по роботі, і у всіх в нас були плюс-мінус одинакові емоції. Там, на протязі там, якогось періоду ми всі були в ступорі. Потім на п'ятий день чи на шостий день у нас були сльози градом. І це, я так розумію, це якесь було навантаження для всіх спільне. Але, на щастя, так, що я не знаю людей, які... Хоча в мене сестра із мамою, вони в Чернігівській області. Я теж за них страшенно переживала, тому що це... Але, на щастя, у них якось так окупація була з цієї сторони, і з цієї сторони були, але їхнє село не минуло. Тобто, так. Як виглядає ваша ситуація зараз? Чи почуваєтесь ви у Польщі в безпеці? Так, я в безпеці почуваюся. Я думала, що в мене ніколи не зникне цей страх. І перше, коли ми приїхали в Люблін, мені хотілося їхати далі. Навіть коли перший день ми приїхали в Краків, мені хотілося їхати далі, тому що це дуже близько. Це близько кордону. Потрібно. Я ще ходила на вокзал, де там волонтери, Голландія, Іспанія. Я весь час доньку тягнула за собою. Поїхали далі. А вона ні, ну в неї просто була тут, вона цей час працювала додатково, вона навчається, а додатково вона була на стажуванні в Європейський банк розвитку, там бізнес-омбудсменом. І їй можна було віддалено працювати, але оскільки їх офіс евакуювався в Краків, то вона ходила на роботу. І вона каже, ні, я буду тут на роботі, ти якусь роботу собі знайдеш. Але мені перший час. І от є тут екскурсійні екіпажі в Кракові, і вони, коли набирають швидкість, вони ведуть такий свист. І я їх, і коли вони проїжджали поряд, мене прямо кудись тянуло в під'їзд, підвал. То літаків дуже багато. Я працюю. Напевно, недалеко від аеропорту, тому що я весь час бачу літаки, вже від шасі випущені. І мені весь час теж якось... Ну, зараз то вже все. Зараз я... Це було десь на протязі перших 2 тижнів. Потім це все минуло. І я просто вражена, де поляки генерують цю емпатію, тому що вони цього не пережили. Але вони співчувають, нас по-справжньому співчувають. Я просто вражена. Я не знаю, змогла б я на це почуття. Я не знаю просто. Ну, нещодавно я їхала, можна я розкажу? Їхала в трамваї. Ми там з донькою посварились, плюс якісь, може, там гормональні, якісь такі був дисбаланс. І не було нічого зв'язано з війною, але перевіряли квитки. Це не нещодавно, ще до 1 червня, коли відмінили проїзд, що я була з паспортом. І я так якось сижу, така засмучена, і так сльози щось котяться, так було якось себе шкода. І тут перевіряють квитку, і достаю паспорт. А навпроти сидить пан, і він, побачивши український паспорт, і бачить, що я плачу. І він бере, достає кошти, там, я не дивилась, він подумав, що може я плачу за те, що мене там, я голодна, але скільки страшенно багато я зустрічала пані, які просто усміхались, просто говорили, ми вам страшенно співчуваємо. Це, я не знаю, це просто феноменально. Люди, які цього не пережили,
можуть так співчуватися. Це просто феноменально. Я просто поражаюсь, я до сих пір не можу уявити, як це вони роблять. Тому що, я же говорю, я 2 тижні була в Кракові, а потім уже якось так відчуття ці страху, цього все минуло. Зараз все абсолютно. Я ходжу ніби по Києву. Єдине, що я не можу читати книжки. От я не можу повернутися до видуманих текстів. Я до війни, я любила читати. Я не буду там хизуватися, що я там великий літератор, але я любила читати. А зараз просто мені там Маша рекомендує, то якусь по психології почитай, там, як вона говорить, діти недорослих батьків, там, і всяке. Але от я, усвідомлюючи те, що це видуманий текст, а зараз таке відбувається, мені просто ні про що читати. Як ви думаєте, війна між Росією і Україною має можливість завершитися, якщо Путіна не стане? Я думаю, що вона завершиться, але на короткий строк. Тобто, щоб війни... Ви ж розумієте, що Україна – це не перший випадок. Україна – це просто та країна, яка стала, будучи не дуже великою в порівнянні з Росією, не дуже ресурсною, будемо прямо говорити, але це монстр, який напав на Мураху. Але вона не злякалася, вона почала, можливо, з однієї сторони і акт суїциду, але згідного суїциду. Тобто, якщо в Росії не зміниться система управління, якщо вони не зроблять демократії, то це буде просто питання часу. Пройде ще 30 років, 40, але ж це було і з Грузією, було це з Чечнею. Хай Чечня вона була, скажімо так, на той період, коли вони проводили чеченські кампанії, вона була в складі. Але ж вони це була національність, яка мала право на свою самостійність. І що вони зробили? Вони зруйнували Грозний. І не один раз. Було Придністров'я, була Грузія. І це Україна просто... Це такий... Росія, поки не стане демократичною державою, вона буде завжди загарбувати інші території. Тобто Путін – це такий колективний імперіаліст. Це не моя фраза, але я з нею абсолютно згодна, і я весь час її хочу повторювати. Якщо не буде Путіна, російська система згенерує ще одного Путіна. Тому що диктатура завжди породжує якісь такі умови. Здавалось би, Білорусія – це такий братній народ взагалі. Бачите, вони і ніби там і партизанський рух, і все. І вони багато протестували проти Лукашенка, і все. Але диктатор дозволяє, щоб з території України обстрілювались, з території Білорусі обстрілювалась Україна. Тобто я вважаю, що треба Росію демократизувати, а не убирати якогось чергового Путіна, диктатора. Це моя думка. Можливо, я помиляюсь. Але я вважаю, що як не стане Путіна, то війна закінчиться в короткий строк. Але все одно це не кінцевий етап для того, щоб не виникали війни в майбутньому. Чи маєте ви друзів в Росії, знайомих? А у мене... Чоловіка, двоюрідна тітка, вона у Подольську живе. Вони купили дачу там, де наша дача. Вони приїхали до нас в гості. Їм сподобалось, там просто річка Сула і перша лінія. Їм сподобалось, і вони купили біля нас будинок там. І тепер там проживає її чоловік.
Він вірменин по національності, але він настільки пропитаний російською пропагандою, що навіть знаючи, що вони виїжджають, оскільки вони ж не громадяни України, то вони повинні там вже на 90 днів, так, ну, як по правилам, виїжджати до себе. І от українці, сусіди, доглядають за їх там домом, будинком, викошують траву, там, ну, допомагають всіляко. І це вже на протязі багатьох років. Але він і зараз він знаходиться в Україні. І він все одно вважає, що Путін робить правильно. От наскільки яка сила пропаганди, і я вважаю, що проти якісної пропаганди ліків не існує. Тобто немає як імунітету проти якісної пропаганди. І причому він не можна сказати, що він якийсь такий, як клінічний дегенерат, чи там якась несповна розуму людина. Да, він в літах, але абсолютно. Коли була афганська кампанія на Афганістан, в Радянському Союзі, то його син 67-го року народження, чому я знаю, тому що мій брат теж 61-66-го, 68-го, то він говорив, і там була якась така теж радянська пропаганда, що там підеш в Афганістан добровольцем, інтернаціональний борг, прийдеш, поступиш у вуз, який ти захочеш. Ну, була категорія особливо українців, там із сіл, особливо хлопців туди посилали їх без питання. Але от і ці центральні регіони, там були і добровольці, які йшли в Афганістан воювати. То його батько, це вірменин, який зараз живе на території України, який підтримує Путіна, сказав: «Сережа, якщо ти підеш в Афганістан добровольцем, і повернешся живим, то я тобі візьму сокиру і відрубаю руки, щоб не ходив воювати в чужу країну». І зараз він говорить, що Путін робить правильно. Тобто я не розумію, от як, ну, я просто не розумію, як це працює. А з тьотею чоловік переписується, але я не можу. Ми з ними нормально спілкувалися, але зараз мені просто не вистачає ресурсу говорити якісь теплі слова, а поганих я просто не хочу говорити. Ну, отак. Як ви вважаєте, Росія наважиться на використання ядерної зброї в Україні? Ну, чесно, я це питання собі задаю кожного дня. Думаю, що наразі ні, але це моя думка. Але я думаю, що це можливо. Тобто ще не виникла так критична, скажімо, точка. Ну, це я ще раз, це моя думка, я не. Але це, я думаю, що це абсолютно реально. Ну, отак. Що ви думаєте, коли чуєте, як Росія виправдовує ті тяжкі воєнні злочини, що вчиняє проти українців? Я думаю, злочини, вони тому і називаються злочинами, що їх не можна виправдувати. Те, що люди не хочуть впускати в себе нормальні якісь, і вони це признають, вибачатися за те, що роблять їх солдати, в кавичках солдати. Я не розумію, це поза межами якоїсь реальності, і взагалі я не розумію. Як може солдат, ну, це війна, вона це підрозуміває, що люди випускають із себе весь, як ото є така східна мудрість, що в чоловіка заліте, то не прольється, там, що в сосуд заліте, то не прольється. Війна якраз випускає те, що вона як фільтр, весь негатив, що у людини було там десь підсвідомості якісь, може ще згенерувалось на тому, на якихось втратах, чи на якихось там хтось із друзів там помер, і він от хоче. Я думаю, що це якась психологічна така зацепка, ну, от взяти якось немовля і з нього знущатися. Ну, це, ну, про якусь
скажімо, якщо брати сексуальні злочини, то про реалізацію яких сексуальних там не йдеться. Там йдеться от, якась от психологічна проблема у людини. Тобто, ну, не можна, ну, я, ну, а що це злочин? Да, це злочини, злочини, і не хочу навіть розбиратися і виправдовувати це, просто виправдовувати це, так, скажімо так, поставити, що я такий же, як і він. От я підписатися, я такий же, як і він, я теж можу от брати і з немовлям знущатися, да? Тому що він другої національності, тому що він родився там по паспорту України, тому що, ну, ну, я не знаю, як це можна, як це взагалі можна виправдати? Я не знаю. Я не розумію росіян взагалі. Тобто вони деякі просто бояться втратити. Що втратити? Чому вони мовчать? Що вони втрачають? Я просто не розумію. Ну, я навіть не хочу копатися, тому що це так, як от доводити аксіому якось доводити, що 2 плюс 2 – це 4. Тобто, ну 4, так що, давайте про це говорити. Ну, злочин, він і є злочин. Тобто, це не воювати з малолітніми дітьми, із жінками, із 14-річними дівчат гвалтувати, це що? Це як його можна виправдати? Як? Я не розумію. Якщо наша, наприклад, не дай Бог, я вважаю, що наша армія не така, ну тому що наша армія – це якраз цвіт нації. Тобто, от, Роман Ратушний, той, який загинув, це ж майбутнє нашої країни. Не, ну, у Маші є однокурсник, який загинув. Ну, Києво-Могилянська академія, вуз, який є маркером, скажімо так, для України. Тобто там нема ні корупції, нічого, там тільки знання. Хай навіть якась частина там учиться за кошти батьків, але це всі знають в Україні, що це тільки, що там немає корупції. І дитина пішла, ну, звичайно, що гинуть, в Україні гинуть найкращі. Захисники там найкращі, тобто гинуть зараз. І плюс ще цивільне населення, яке там залишилось. Ну, втрат України колосальні, просто колосальні. І я не знаю, як ми потім будемо відбудовувати і з ким відбудовувати. Ну, я сподіваюся, що це з таким закінчиться, але просто втрати і людського ресурсу такі просто, скажімо так, дуже складно це все буде пережити. Як ви змінились після початку повномасштабної війни? Я навіть не знаю. Напевно, ти, хто зі мною поряд, їм бідніше, як я змінилася. Ви знаєте, я взагалі от, є такі от, психотипи, от, як. Так, як проявлення гарних відносин, так? Це коли тактильно, хтось любить, коли тебе нахвалюють в розмові, хтось любить, коли там. У мене от проявлення любові було тактильне. Я всюди приходжу, там обнімаю там всіх все, чи люблю, коли мене обнімали. Після війни в мене. От, я не знаю, я ж не пережила ніяких таких насильницьких дій по відношенню до себе. Але якось от. Мені стало не, ну, це не комфорт. От що я за себе помітила. Як я в відносинах. Ну, зараз у мене такий дуже обмежений круг спілкування. Тобто це донька і в принципі, і там по роботі. Ну, пробую, то, скажімо так, але оце я що замітила, я жарю, це єдине, що я так дуже замітила за собою, що раніше, коли мені людина подобалась, мені хотілося його так, отак. Зараз ні, зараз я, ну, так якось так, це такий період. Ну, так, от так змінилося. Чи довіряєте ви людям? Так.
я, ну, в цьому плані я не змінилася. Може, це довіря до людей, мабуть, це таке більше інтелектуальне відношення до інтелектуального питання, мабуть, у мене його не з'явилось більше. Тобто я довіряю. І, ну, в принципі, от, до речі, я б хотіла сказати одну річ. Я приїхала в Краків, Маша моя знає англійську мову, але я ні. І я не була ніколи в такому середовищі, де не можна було б спілкуватися вільно. Тобто для мене був такий бар'єр, я не знаю польської, не знаю англійської, я знаю тільки українську. Навколо люди не знають української, всі знають польську, англійську. І я розумію, що мова не так важлива. Коли ти підходиш до людини, ти моментально щитиш інформацію про неї, навіть коли вона тобі не говорить ні одного слова твоєю мовою. Тобто ти можеш, ти бачиш людину, ти можеш бачити, ага, ти довіряєш, ти можеш просто по якомусь енергетичному коду, ти бачиш, ти можеш їй довіряти чи не можеш. Ну, це питання до того, що чи довіряю я людям. Я просто їх так трошки вмію сканувати. Може, це з віком приходить, а може, це просто всі так можуть. Я не знаю, треба спитати. Ваші думки щодо майбутнього України? Ой, це такі думки в мене кожен день. Я засинаю з ними і просинаюся. Єдине, я от весь час думаю, коли я зможу повернутися в Україну. Коли це я так от рахую прямо дні, там, місяці, спочатку дні. Тепер я розумію, що це місяці рахую. Я боюсь, щоб це не перейшло на роки. Тому що Україну під триколор я повертатися не хочу. Це однозначно. Чи мене дуже порадувало, коли Конгрес проголосував за виділення Україні 40 мільярдів доларів. Це колосальна підтримка, і їм я дуже вдячна. Я написала пост у Фейсбуку, що я почуваюся обнадійливо, тому що це все-таки війна, це кошти, всі розуміють. І кошти з цієї сторони, і кошти з нашої сторони, і кошти всього Європейського Союзу. І кошти кожного, ну, скажімо так, мабуть, зараз це вже, можна сказати, перейшло в стадію світової війни. Тобто, може, не війни як такої, як війни збройного конфлікту, але війни грошей вже перейшло от, в світову війну, я так вважаю. Тому і зброя коштує, і кожне, ну, всі знають це, не буду повторювати, це такі аксіоми, в принципі. І зрозуміло, що без підтримки світу Україна не витримає цього протистояння. Ми можемо там всі загинути. Ну, в принципі, от Голодомор 33-го року показав, що якщо за Україну ніхто не вступився, то 2,5 мільйони загинуло від голоду. І ми були, скажімо так, в теренах Російської імперії, ну, російського, тоді був Радянського Союзу. Так само і 18-20 роки, було 2 роки протистояння проти більшовиків, але в 20-му році Київ здався, і ми знову залишилися під владою Російської імперії. Тому хоча на по перших часах нас підтримували Германія, ну, Німеччина, але потім, скажімо так, чи власний такий розброд, чи я не знаю, як, ну, так склалося, що ми залишилися в теренах Російської імперії. От і я не хочу, щоб моя донька жила під триколором, як він там буде, але на Російській імперії. У нас Революція Гідності, там теж загинули найкращі сотні. Але вона відкрила світу, що ми не колись ми відпочивали в Турції, і хтось спитав мене, звідки ляма. Я говорю, з України. А він каже: а, Україна, part of Russia. І мене це так от так. Мені так от хотілося прям вдарити. Тобто. Ми ніколи не були part of Russia. І те, що Russia забрала у нас
культурно наше, і тепер переписується як велика російська культура нашого Репіна, нашого Чайковського. Навіть Чехов говорив, що він малорос. Да, він писав російськими буквами, російські слова, але тоді він заробляв кошти цим, і щоб його друкували, йому потрібно це було робити. Так само і Репін, він, його картини «Дві українки». Але він мав так робити, тому що він теж людина, він, у нього була сім'я, а альтернативи не було. Так, Шевченко – наш провідний поет, але він одинак. Він ні за кого не відповідав. А хто мав сім'ю, хто мав годувати свою сім'ю, вони як лягали під колеса Російської імперії. І це так. Єдиний, хто у мене там Гоголь, да, він так просто. Але теж я не його не засуджую, тому що, можливо, він реалізував, для нього було літературна діяльність його. Це таке, як смисл його життя, і тому він так сказав: ні, я не буду таким принциповим, я буду російським письменником. І це не тільки з Україною, так вони робили і з усіма республіками. Вони забирали найкращих і говорять, ну це російська культура, велика російська культура. Навіть на сьогоднішній день Ніколай Цицькарідзе, там, да, балерон їхній. Він ж грузин по національності, ну, а вони кажуть російський балет. Ну, тобто, ну такий, ж говорю, Росія – це імперіалістична країна, і саме головне, найголовніше, що вона любить диктатуру. Оце найстрашніше. Всі росіяни, прості люди, вони люблять диктатуру, вони люблять гарного царя, не розуміючи, що, ну, елементарного, скажімо так, всі розуміють, що демократія – це прогресивне як управління государством. Ну, неважливо. Ну, просто, що демократія – це правильно, ну, правильно чи розвиток, а диктатура – це навіть, якщо ти ангела посадиш диктатором, то згодом він може перетворитися не в ангела, так, м'яко кажуть. Чи маєте ви плани, власні, на майбутнє? Чи плануєте щось? Я не знаю. Зараз в мене плани єдине, що я так от. Якщо я планую, то я планую вже це в Україні. Тут я просто живу, я вдячна полякам за те, що вони надали житло, ну, не житло, а прихисток для проживання. І такого безпечного почуватися себе тут на мирній території. Але всі мої сподівання зв'язані, всі мої плани зв'язані з Україною. Тобто я хочу повернутися туди, а там уже буду планувати. Ну, але тільки я хочу повернутися під мирне небо і не під триколор. Тобто якщо Україна здасться або її заставлять здатися, то я вже буду планувати життя тут. Чи хотіли би ви сказати щось людям, які дивляться це? Так, я так коротко скажу, але скажу, тому що це, мені здається, важливо. Тому що це от усвідомлення прийшло до мене вже після агресії. От це було 2008 рік, була Грузія, десь далека Грузія, яка у нас не було ні спільних кордонів, з нею нічого. І я так собі відчувала, що це ой, та це там теж не одна, як от зараз росіяни. Там не все однозначно, там не все однозначно. Але як виявилось, це все однозначно. Коли ти сьогодні живеш, ходиш на роботу, ти нікому, твоя держава взагалі абсолютно апріорі нікому не загрожує. Але там скільки 70% росіян вважає по-іншому. Просто вони так вважають, і просто комусь, якомусь царюку захотілося, щоб тебе не існувало. Щоб тебе не існувало, ти як твоєї мови не існувала, ти фізично не існувала. Щоб вони вважають, що твоїх дітей можна гвалтувати, вбивати. У мене подруга розказувала, вона бачила фотографію, вони з Харківської області з Мари. То вона бачила фотографію трирічної дитини, яку вона просто снаряд не розірвався. Але він упав на трирічну дитину. І говорить, ми знімали, ну, вона фотографія, знімали дитину цю,
У неї, говорить, ручки, ножки повивертувані. От просто, може, мертва дитина. От просто, і ну, це ж воно нікому, ну, як скажемо. Тобто, я хочу сказати, що диктаторські оці замашки, їх треба зупиняти. Хоч би ми не проковтнули Придністров'я, Чечню і все остальне, то цього, таких би масштабів задобрити, як злочинця, неможливо. Його потрібно тільки поставити в рамки, і все. Не можна сказати, що я обійдую, я обмину, там, перебіжу темною вуличкою, чи там, щоб мене не замітили. Він замітить. В якісь моменти слабості, коли ти розслабишся, він замітить. Тому що злочинець – його така природа. Його природа – руйнувати, і все. Тобто не можна вважати, якщо я живу десь далеко від конфлікту, то мене це якось, це мене обійде, там хай хтось розбирається. Я так раніше вважала. Я була в Придністров'ї. Я читала навіть книжку, коли в 2008 році в Грузію їздили наші добровольці допомагати грузинам. Я читала, там, і, здається, Ігор, забула, як його автор, а він... І він же ж був добровольцем, а він автор цієї книжки. Коли навіть коли у нього було поранення, він приїхав в Київ, його не приймав Київ, тому що в нього вогнепальне поранення, і Київ не хотів афішувати, що добровольці там воюють. Ну, тобто йому лікуватись приходилось там якось так окольно, скажімо так. Це він описує в своїй книжці. То я ж говорю, я ще тоді не усвідомлювала. Я думала, що це так, це до нас не дійде, все. Але дійшло. Ми повинні, наша безпечність – це робота наша. Ну, не знаю, треба заставляти своїх політиків, я не знаю, там, своїх друзів думати про те, що треба думати кожен шаг за те, щоб забезпечити безпечне майбутнє своїх дітей. Тому не можна так відноситись. Я там не піду голосувати, я там не Путін хороший. Треба зрозуміти, що диктатура завжди не є хорошо. Система, яка вирощує диктаторів, це вже погана система. Треба альтернативу. Навіть я завжди говорю, навіть чоловіку це говорю, навіть в любові повинна бути альтернатива. Тоді ти розумієш, що ти повинен боротися за увагу своєї половини. А коли ти розумієш, що так, нікуди він не дінеться, то їси там тортики, там, це, ну, тобто ти повинен розуміти, що це твоя міра відповідальності. Боротися повинна за свою безпеку, за безпеку своїх дітей. І боротися як? Не то, що вийти з плакатом, я борюсь, а просто от кожноденною працею. Коли вибори, то повинен там, не полінуватись, прочитати програму, там, чи зрозуміти, там, він, чи лівий, чи він правий, чи він консерватор, чи він демократ, чи він там, республіканець, чи хто. І що він цим хоче сказати, що він тобі принесеться. І альтернатива – це взагалі монополія на будь-що. Ну, це погано. А на владу тим більше. Це просто те, що ми маємо.